Это выйдет, да? Вы же кидали сюда, эй! Вы же кинули? Да блин, серьезно! Это стоит? Нет, сюда. На этот блок. Нет, Саша, они должны перейти. Тогда, не, вообще по плану мы так обрезали. Ничего не поменялось, надо ли. Так, стоп, стой, по середине, все, вот, на. Да, да. Правда, мир уже заполит. Ну, что там стоит, садимся, короче. Нет, не дай. Почти. Чего мимо бросаешь? Настя, Друзья, можна вас запитати? А розкажіть, будь ласка, ця гра, цікава така гра, якось от такі цікаві такі от пеньочки так розставлені, такі палички. Які правила цієї гри? Треба збити як багато, набагато більше башток супротивника. Якщо от, ми збивали їх башти і вони стали на середину. А так. Цей, але не можна збивати оцю королеву, тому її що... Її можна збивати тільки у кінці, коли ми всіх цих вибили. Да. Тобто, коли ви вибиваєте на лінії своїх так. супротивників, так. там вибили. А чим ви вибиваєте? Вибиваєте оцими палицями. А скільки палець у вас є? У кожного є своя, так? Ну, у кожного. В принципі, так, але не завжди вистачає, але це не страшно. Так, у кожного має бути своя. А ваші друзі, які з другої сторони, з якими ви виграєте? Це не них... друзі, але не... Ну, на час гри не друзі, але загалом друзі. Але на час гри це супротивники, так? Так. Тобто, ви, а палець скільки є? Палець є один, два, три, чотири. Палець треба брати стільки, скільки там цих. Так, тобто палець є один, два, три, чотири, п'ять, так? Так. Так, тобто, да. Дівчата, тобто палець є один, два, три, чотири, п'ять. Палець є або у вас, або у них, так? Так. Тобто ви починаєте, і куди ви кидаєте палиці? Ви повинні